Сьогоднішній порядок денний пленарного засідання Верховної Ради змінили. Замість економічних законопроєктів на розгляд поставили соціальні. Чому, розпитаємо в нашої кореспондентки Ольги Кравченко. Олю, які законопроєкти сьогодні розглядають народні депутати? 355 депутатів зареєстрували сьогодні на ранкове засідання. Ще 50 перебувають у Вашингтоні на молитовному сніданку. Вони поїхали туди на запрошення президента Трампа. Спершу депутати прийнялися за законопроект за зміни до законодавчих актів, які стосуються доступу маломобільного населення до будівель та споруд. Зокрема, ці зміни передбачають підвищення покарання для головних інженерів та архітекторів, які допустили помилок у документації. За законопроект проголосувало 244 депутати. Документ представляла заступник міністра соціальної політики Наталія Федорович. Пропоную послухати. Цей законопроект Міністерством соціальної політики давався непросто. На той момент, коли ми його готували, в нас не було особливо багато фахівців з доступності, і ми залучали багато різних експертів, архітекторів, будівельників для того, щоб цей законопроект виписати якісно і для того, щоб він працював. Сьогодні ми маємо величезну підтримку в наших колег з Міністерства інфраструктури. І ми вдячні їм за цю підтримку. Ми сподіваємося на вашу підтримку сьогодні цього законопроекту. Він дуже важливий з тим, щоб особи з інвалідністю на рівні з усіма мали належний доступ до усіх об'єктів інфраструктури, в тому числі до будинків і споруд. Далі народні обранці продовжили розгляд соціальних законопроєктів. Зокрема, вони проголосували за можливість дострокового виходу на пенсію членів сімей Героїв Небесної Сотні. Цей закон підтримали 248 депутатів. Пропоную послухати голову профільного комітету. Мною разом з іншими народними депутатами розроблений проєкт, який передбачає надати право на призначення дострокової пенсії за віком членам сім'ї осіб, які загинули або померли внаслідок поранень, каліцтва, контузії та інших ушкоджень здоров'я, одержаних під час участі в Революції Гідності. Таке право отримають дружини, чоловіки, якщо вони не взяли повторний шлюб, діти, які стали інвалідами до досягнення повноліття, і батьки. Вони зможуть вийти на пенсію в 55 років чоловіки при страховому стажі 25 років і жінки в 50 років при страховому стажі 20 років. Крім того, голова Верховної Ради Андрій Парубій підписав закон про реінтеграцію Донбасу. Відтак, тепер цей документ передадуть президенту і вже після його підпису закон вступить у дію. Такі новини з Верховної Ради. Ольга Кравченко з Верховної Ради, де сьогодні розглядають соціальні законопроекти.